1 мільйон зареєстрованих безробітних. Саме стільки нарахували в Україні за перші 10 місяців цього року. Для порівняння, за аналогічний період 2019-го в Україні зафіксували лише 860 тисяч безробітних. І це тільки офіційно зареєстровані безробітні. А от за даними Міжнародної організації праці, лише у першому півріччі цього року було близько 1,6 мільйонів. Кількість вакансій, навпаки, знизилась. Якщо у 2019 році їх було близько 1 мільйона, то зараз у 2020-му близько 750 тисяч. До речі, пам'ятаєте, як прем'єр-міністр Денис Шмигаль ще у травні пообіцяв створити 500 000 робочих місць для тих, хто втратив роботу через карантин? Вже в травні завдання стоїть створити 500 тисяч робочих місць для того, щоб Україна не опинилась на порозі ще глибшої економічної кризи. Поки виконати обіцянку не вдалось, за весь період карантину служба зайнятості працевлаштувала лише 390 тисяч людей. Що ж держава пропонує безробітним? До карантину безробітні мінімально могли отримати 650 гривень. Зараз сума виплат по безробіттю вже від 1000 гривень. Розмір допомоги залежить від страхового стажу, але максимум, який може отримати працездатна особа – 8788 гривень за місяць. Так, з березня по жовтень 2020 року допомоги отримали близько 482 тисяч безробітних, а це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Під час карантину зареєструватись як безробітний можна онлайн через додаток «Дія». Якщо у вас є електронний підпис, то процедура займе близько 10 хвилин. Якщо ні, то дещо більше. Його безкоштовно можна отримати через Приватбанк, Міністерство внутрішніх справ або податкову службу. У «Дії» потрібно буде вказати особисті дані, номер рахунку для отримання виплат та завантажити документи. А це паспорт, документ про останній вид зайнятості, документи про освіту, ідентифікаційний код і підписати заяву електронним підписом. Можна зареєструватись і особисто під час відвідування центру зайнятості. Дату та час відвідування центру можна обрати онлайн. На місці треба буде пред'явити ті ж документи, що і при оформленні онлайн, окрім хіба що електронного підпису. Крім того, уряд запровадив компенсацію з часткового безробіття на час карантину для малих та середніх підприємців, які змушені були зупинити чи обмежити роботу через карантин. Обов'язкова умова – підприємці повинні були сплачувати єдиний соціальний внесок за своїх найманих працівників останні 6 місяців. Допомога виплачується за кожну втрачену годину робочого часу, але не може перевищувати мінімальну заробітну плату. Зараз це 5 тисяч гривень. Щоб отримати допомогу, роботодавець повинен звернутися до центру зайнятості за місцем сплати ЄСВ та подати необхідний пакет документів протягом 30 днів після зупинення або скорочення діяльності. Це заява, копія наказу про скорочення або зупинення діяльності, відомості про працівників, які отримують допомогу, та довідка про сплату ЄСВ протягом останніх 6 місяців, яку можна отримати у податковій службі. От тільки не все так просто. Будьте готові до того, що ДПС може готувати таку довідку досить довго. Протягом кількох робочих днів у центрі зайнятості перевірять документи, приймуть рішення про надання допомоги та запросять роботодавця укласти договір. Тоді роботодавець зможе отримувати кошти та виплачувати їх працівникам. Наприкінці листопада Володимир Зеленський також анонсував виплати для ФОПів та їх працівників, які залишились без роботи на час карантину вихідного дня. Одноразова сума допомоги – до 8 тисяч гривень. Та хоча Зеленський вже вніс до Ради відповідний законопроект, досі не зрозуміло, звідки держава візьме кошти на цю підтримку. Корисні лінки внизу. Не забудьте лайкнути це відео та підписатись на наші соцмережі. До зустрічі!